Громадська організація «Хмельницький молодіжний клуб розвитку» розпочинає нову програму для тих, хто готовий творити своє майбутнє й змінювати на краще своє рідне місто та й країну. Один із організаторів, відомий активіст Степан Кушнір, запевняє, це буде справжній лідерський курс не задля чергового сертифікату, а задля реальних знань в різних сферах – від планування бізнес-проекту до роботи з медіа. Ця школа, вона охопить 4 базових таких принципи, які впливають на місто і на розвиток країни. Це практичне вивчення місцевого самоврядування, можна скажемо, що таке влада, що таке бізнес, малий, середній бізнес, що таке структура. Ми познайомимося з практиками, людьми, які дійсно одні з кращих експертів на нашому регіоні. Третє, це власне громадянське суспільство. Ми розкажемо, як працює організація громадська, як можна впливати на ті чи інші рішення і змінювати світ, будучи там громадським активістом. Набір учасників вже розпочато. Тож, аби стати молодим лідером, спершу потрібно заповнити анкету на офіційній сторінці молодіжного клубу розвитку. Триватиме школа 4 місяці. Усі лекції проводитимуть справжні фахівці своєї справи, а учасники не лише слухатимуть порад, а й навчатимуться на практиці під час стажування в державних установах, різних компаніях та в ЗМІ. Акцент робиться на старші класи шкіл, ПТНЗ і також на вищі навчальні заклади. Але вже і випускники також можуть взяти участь. Орієнтуємось на 20-25 учасників, але це буде багато в чому залежати саме від якості аплікаційних форм. Тому ми зі Степаном зрозуміли, що якість учасників робить проект більш цікавим і більш дієвим. І насправді, якщо людина знає, для чого їй цей проект, то значить, що проект буде точно якісним. Справжня команда формується через спільний проект, кажуть організатори школи лідерства і запевняють, не раз переконувались у цьому на власному досвіді. Тому із учасниками курсів гуртом організують Всеукраїнський молодіжний форум та фестиваль Green Fest 2017. До слова, це не єдиний проект Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Нині активісти працюють і над ініціативою облаштування простору молодіжного парку, котрий має розгорнутись довкола міського пляжу, а ще залучають до фінансування молодіжних проєктів місцевих підприємців. Про ці та інші цікаві ідеї нашої молоді у наших наступних сюжетах.